У Казанці відбулося покладання квітів до стенда пам'яті. Від початку російсько-української війни громада втратила 77 бійців, які захищали незалежність України, говорить селищний голова Олексій Асмолов. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших захисників і захисниць, які, на жаль, віддали найцінніше – своє життя, захищаючи нашу державу. Це нагадування про те, якою ціною здобувається наша перемога. Бійці 65-ї окремої механізованої бригади відкрили музей «Просто неба». Представили воєнну техніку, зокрема дрони, 6 видів зброї та автомобіль-багі. Також відвідувачів пригостили армійською кашею. Юлія прийшла у музей, аби подивитися на воєнну техніку. Каже, такі заходи нагадують суспільству про важливість допомоги військовим. Емоції переповнюють, руки аж трусяться. У мене брат зараз вже колишній військовий, демобілізований. То для мене це трошки не нове, але цікаво, особливо послухати про дрони, як говорять про пташки. Всі, хто підписали, дякуємо. Поставлю вдома на самому видному місці. Це буде гордість моя. 16-річний Володимир навчається військової справи вже 4 роки. Говорить, побачив різні види зброї. Побачили багато не нашої зброї, закордонної, російської. Як прокатнулися на багі, то були адреналін такий, що відчувають наші хлопці на війні. Щоб російська армія не зайшла на наші території, щоб треба їх відігнати, наказати, як вони нас наказують. Іван разом з побратимами боронить Україну на Запорізькому напрямку. Говорить, приїхали, аби ознайомити людей з різними видами зброї, тим самим підвищивши рівень довіри до військових. Діти дуже в захваті, вони просто як якісь зажигалки, вони бігають, вони... Все, мені треба базука, мені треба там калаш. Такі вони там дуже заряджені в цьому плані. Дуже багато дітей, прямо можна сказати, якось так розчулюють своїми словами, тому що вони вбачають в тобі якихось як героїв чи що. І це дуже приємно. З собою ми сьогодні привезли кулемет «Браунінг М2». Ця зброя ефективно себе показувала в країнах по всьому світу. Вона стоїть на озброєнні в різних арміях світу вже понад 100 років. Тяжкий, досить точний, швидкий та далекобійний кулемет. Він стріляє калібром 12,7, отакими патронами. М240. Достатньо класний кулемет під калібр 7,62 на 51. Досить точний. Снайпера відзначали його ефективність, тому що за рахунок, можна сказати, компактного фактору, але він достатньо тяжкий. За словами керівника проєкту «Пробуди козацький дух, захисти рідний край» Володимира Заболотного, на Миколаївщині військовослужбовці 65-ї окремої механізованої бригади такий музей організували вперше. Ми локацію представляємо, бойовий шлях нашої 65-ї бригади, бойові пілоти, які показують, як вони захищають рідну Україну мавіками і FPV-шками. Ну і також та зброя, якою ми користуємося і яку ми захопили у країни-агресора Російської Федерації. Захід тривав 4 години. За словами керівника проєкту Володимира Заболотного, зібрали донати сумою 6 тисяч гривень, які надалі витратять на ремонт дронів. До участі долучилося приблизно 150 людей, говорить заступник начальника сектору поліцейської діяльності Євгеній Палигін. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.